російською, просто я вам дозволю передати українською. Добрий день, читачі сайту КП в Україні. Сьогодні у нас в гостях українська співачка і композитор Ірина Федишин. Всім вітання. Добрий день, раді вас бачити. Нарешті у нас в гостях. І так, ми розпочнемо з такого питання. Розкажіть про ваш концертний тур. Це те калина, який тільки стартував, так? Ну, насправді, я дуже багато гастролюю. У мене був такий дуже насичений тур, власне, минула зима, потім була весна, літо, такий невеличкий перерив. І вже зараз, якби, продовження того турне, так, але оновленого турне, тому що, власне, у столиці 4 листопада відбудеться сольний концерт. Програма називається «Цвіте калина», де будуть звучати пісні, які знають люди, які люди люблять, так, хітові такі пісні, наприклад, як «Маленькі», «Долоньки», «Цвіте калина», «Гітара», лише у нас на Україні, але також будуть прем'єри. Так, повністю нові костюми, нові шоу-номера, яскраві локації, декорації, і потім це турне буде продовжуватись. Дуже багато місць запланованих. От 10 листопада Львів, до речі, вже один зал повністю продався, це буде приміщення Львівського цирку, і вже ми запустили другий концерт у Львові, а потім також в інші міста, це буде і Харків, і Одеса, і Суми, і Полтава. От всі міста є на офіційному сайті і також в соціальних мережах можна прослідкувати, в якому місці я буду, власне, з концертом. Тобто концерт в Києві буде відрізнятися, да, від всіх інших концертів в інших містах? Які були до того, то буде відрізнятися, тобто в Києві буде нова програма, і вже після Києва поїхали далі з новою програмою. А таке питання, яке дуже цікавить наших глядачів, ну, як вам взагалі вдалося підкорити український шоу-бізнес? Тому що вас дуже рідко можна побачити на українських телеканалах, радіоефірах. В чому секрет успіху Ірини Федишин? В піснях. Як взагалі про вас дізналися люди? З чого це все почалося? Ну, насправді, я дуже довго вже йшла до сольного концерту в Києві. Тобто, люди десь зараз дізнаються, хто така Ірина Федишин. Тобто, я стараюся виходити так, підкорюється, що в бізнес. Я не склалася, що я його ще підкорила на всі 100. От, але якийсь от зараз так помітно такі збільшились темпи мого кар'єрного росту, тобто збільшилась концертна діяльність. От, але я насправді до цього вже дуже довго йшла до сольного концерту в Києві. Тобто у мене вже є 4 альбоми. От в мене за плечима, в принципі, велика гастрольна діяльність, але переважно вона була Західною Україною, зараз межі збільшуються. Тобто багато пісень. І це вже десь так, знаєте, триває там 10 років, що я от працюю, роблю, і, ну, зрозуміло, що, в принципі, готова зараз робити концерт у столиці, тим більше, що до цього, наприклад, не було такого можливості навіть, ну, звичайно, що там популярність, безумовно, що в першу чергу я наважилась на те, що я відчула, що вже люди знають, ну, і що я, в принципі, готова, і ми відважились на концерт у столиці, але також є таке фінансова складова зробити цей концерт, тому що для мене це також в першу чергу, напевно, іміджовий концерт. Я зараз докладаю дуже багато зусиль, щоб насправді була гарна картинка, буде телезйомка, буде насправді таке яскраве шоу. Зі мною багато дуже працює людей, які мені допомагають все це створювати, шоу-балет. І фінансова складова чималенька, тобто в мене немає ні спонсорів, ні партнерів. Все, що я заробила зі своєї творчості десь попередні роки, зараз намагаюся вкласти, ну, власне, зробити сольний концерт у столиці. Так, а взагалі, як все починалося? Як все починалося? Так, як про ваші пісні дізналася така велика кількість людей? Ну, починалося ще, напевно, з дитячих колективів, якщо вже так дуже глибоко копнути. От, потім я почала писати перші свої сольні пісні, перші свої авторські пісні, тому що я пишу пісні сама. От, і, власне, коли вже познайомилася з Віталієм, це мій чоловік і продюсер, ми почали насправді так досить активно працювати. Як я сказала, в першу чергу на Західній Україні, тому що я сама звітом де родом. Він почав організовувати мої концерти, тобто я записувала пісні на студії, от назбирався репертуар, і там вже як була назбирана якась програмка, почала там гастролювати, робили афіші, клеїли по містах. І я, от я кажу, що, напевно, популярність зростала завдяки пісням, та? Тобто пісні мене тягнули. І навіть зараз, якщо, наприклад, хтось чує там пісні «Малесенькі долоньки», пісня «Цвіте калина», можливо, навіть не всі знають, що виконує Ірина Федишин, так? Але, ну, якщо ти кажеш, хто така Ірина Федишин, коли починаєш співати людям, які я співаю пісні, тоді люди кажуть, о, так, ми там чули. Тобто пісні пішли десь вперед, переді мною, я тепер їх доганяю.
Тому, безумовно, от мій матеріал, він мене тягне, так? А як він розпоширюється? Ну, зараз набагато легше, тому що, ну, зараз насправді пісні мої стали вже активно крутитися на радіостанціях, і ми знімаємо професійні кліпи, вони попадають на музичні канали. От, але якщо, наприклад, до того, там пісні могла попасти там в інтернет, люди її десь там розтягували. Ну, якось не знаю. Люди якось самі цікавилися, десь ці пісні чули, і потім були ці сонні мої перші концерти. Десь не завжди вони були вдалі, але я завжди працювала на результат. Там не перший не назбирався зал, робили другий, робили третій, стукали в кожні двері, старалася засвітитись максимально на всіх площадках концертних, щоб показати, розказати, хто така Ірина Падишин. І так воно якось помаленьку закрутилось. Також інтернет велике значення мав також, так? Для вашої кар'єри. Ну, це вже так десь років, напевно, 5 останніх, так? От попередні роки, тобто це, напевно, не було так, щоб це був інтернет. Ну, старалися десь там на місцеві радіостанції розносити свої пісні, так? І вже там робили, власне, от, там Львів, Франківськ, десь там концерти. І так воно... Так, знаєте, такий з маленької, як та снігова лавина, починає крутитися, вона назбирується, і вже така власна. Тобто Західну Україну ви вже підкорили, тепер вже всі інші регіони, так? Так. А планів немає проїхати в Київ? Все ж таки Київ – столиця, більше можливостей. Ну, я тут часто дуже буваю, насправді трошки і десь така трохи складність, тому що важко постійно туди-сюди їздити, але на даний момент я не планую переїжджати у столицю, ну, тому що в мене, по-перше, сім'я, в мене двоє діток, і я не бачу такої зараз можливості всіх сюди перевезти, тобто мені допомагає так само моя мама з дітьми. І, по-перше, напевно, мені було б тут насправді дуже важко, тому що я мушу також десь знаходити простір для особистого життя, десь надихатись. Я не можу бути постійно в роботі. Зараз насправді такий період насправді нелегкий, тому що заплановано це турне і сьогодні концерт в Києві, і я зараз дуже багато працюю насправді. Але я розумію, що десь весною, тому що потім після цього турне в мене почнеться різдвяний тур, тому що я також і колядую, в мене багато колядок, Україна колядує, моя програма називається. От, і коли я вже відспіваю «Цвіте калина» і відколядую, тобто, я розумію, що десь мені так трішки призупиниться такий шалений темп, і все одно я буду вся в сім'ї, тобто я стараюсь приділяти час дітям, і не хочу приїжджати в Київ, тому що я насправді, можливо, так складається, що коли я приїжджаю, в мене така зразу асоціація, ми тут стільки працюємо, стільки зустрічей, що Київ насправді таке шалене місто, і ти інколи в нього втомлюєшся. А власне Львів, де я проживаю, от я там більше надихаюся, воно для мене творче місто, воно більш спокійне місто, так? Тобто я десь там заспокоююсь, от якийсь такий мій там особистий простір. Тому поки що я не планую переїжджати у столицю, стараємось так поєднувати. Ну, тим більше, що інтернет насправді велика сила. От коли є заплановані поїздки, зустрічі, де треба бути присутньою фізично, то звичайно ми собі там складаємо графік, там 8 зустрічей в день приїжджаємо і зранку до вечора їздимо. А переважно багато дуже інформації передається через інтернет, чи там чи кліп розмістити, чи там з людьми порадитись. Тобто це зараз не так все складно. Взагалі, є якісь пропозиції від українських виконавців, можливо, записати дует свідомо? Є, тобто... Наприклад. Ну, я не знаю, чи це буде коректно говорити, тому що, якби, поки що ми конкретно не вибрали пісні і, якби, не затвердили, тому, якби, я би не хотіла казати зараз за людину, яка хоче заспівати пісню в дуеті, в принципі, я теж не проти, але поки що не бачу як, тому що немає пісні і, знову ж таки, в зв'язку з тим, що я багато працюю зараз над своїм сольним проєктом, поки що ні. Вопросы читателей. Алина пишет: Ирина, вас называют феноменом украинской эстрады, как и Олега Винника. Как вы относитесь к такому статусу и в чем секрет такой популярности? Ну, секрет вы уже рассказали. У вас порівняння с Олегом Винником. Как вам такое порівняння? Я не знаю, ну я не ображаюся. Ну, чесно скажу, приємно, що називають феноменом, та що там я насправді вже чогось досягла. Що дійсно приходять люди на концерти, приємно, коли ти виходиш, тисячний зал, і він повністю заповнений. Тобто це такі насправді дуже приємні емоції. І, чесно кажучи, я тішу, що є в нас на естраді артисти, яким вдається збирати зали, зокрема Олег Винник, да? Тому що якось так довший час, ну,
артисти роблять концерти, якось сумно, що не приходять люди, та що десь ці концерти відміняються, і той артистам їздить з міста в місто, і ну насправді просто шкода дивитись, коли там сидить там тих пару людей в залі. І я насправді щиро радію, що є такі, з'являються в нас артисти, які можуть збирати повні зали, які є успішні. І дуже приємно, що в нас є така група, яка може зібрати стадіон, та в Кан Ельзе. Що не тільки може приїхати за кордони виконавець, а що все ж таки в нас є свої артисти, які можуть збирати зали і навіть стадіон. Ну, а з Олегом Вінником нема бажання співати? Ну, я не проти. Скажу так, але, чесно кажучи, я навіть спілкувалася на цю тему з Олегом, тому що ми також пересікаємося, ми знайомі, і він теж не проти. Але, знову ж таки, музичний матеріал, тобто, я думаю, що можливо, якщо ми знайдемо десь якусь пісню, яка буде і йому близька, і мені близька, то все може бути. Так, таке питання читачів. У вас були концерти за межами України. Коли вас представляють за кордоном як українську співачку, яке уявлення мають іноземці про українську естраду? Ну, насправді, коли їздила за кордон з гастролями, це були концерти для нашої діаспори української. Тобто, і якщо там бували, ну, останні гастролі були в Іспанії, іспанці, то їх була незначна частина. І я кажу, напевно, їх десь, можливо, афіша зацікавила, зображення, гарна дівчина, і вони вирішили прийти, подивитись, послухати. От переважно це, звичайно, наші люди, які цікавляться, знову ж таки, через інтернет. І я була просто вражена, скільки люди знали всі пісні, співали просто від першої до останньої пісні. У мене було таке враження, що я навіть за кордон не виїжджала, що я співала просто в нас в Україні. А взагалі, яка країна найбільше запам'яталася? Може, якісь випадки були курйозні? Випадків насправді дуже багато курйозів. І взагалі останні мої гастролі в Іспанії, можна писати цілу книгу, бо курйозів було майже на кожному кроці. Я не знаю, як складалося. Ну, останнім часом щось так в мене трапляється. Ми так щось сталося так само, навіть останнім часом, десь місяць тому, нас так ставало, що нас машина ламала так день за днем. Тобто в одній поїздці нас пробило три колеса. Туди одне розірвало, вертались назад з Полтави у Львів. Ще одне спустило, приїхали додому, вже третє спустило. На другий день ми виїжджали на концерт, мотор полетів взагалі в машині. Тобто якось отак все накладалося. І от так само було з гастролями в Іспанії. Тобто ми спочатку спізнили на літак. Це був серйозний курйоз, а я їхала туди зі своїми синочками, тому що молодшому тоді було тільки 3 місяці, я його не могла залишити. От, і брала з собою маму, яка зраділа, що вона нарешті побачить Барселону завдяки внукові. Але, зважаючи на наш дуже щільний там гастрольний графік, у нас, наприклад, в Мадриді було 4 концерти, то ми практично цього Мадриду і не побачили. Тобто ти насправді їдеш туди за кордон, ну, як артист, відносишся професійно до роботи, везеш з собою багато костюмів, зі мною їздиш шоу балет. От, і все почало з того, що ми спізнились на літак, ми вилітали з Польщі. На щастя, як то кажуть, знаєте, насправді надія вмирає останньою. Ми взагалі вже без надії, бо він же, в принципі, мав би полетіти. Ми все ж таки поїхали в інший аеропорт, ми так стало, що попутали адреси. І ми приїжджаємо в цей аеропорт, а літак просто затримався. Ну, не так, що там він затримався спеціально через мене, просто нам пощастило. І ми все ж таки встигли на той літак і летіли в Іспанію. От. Ну і, в принципі, там теж пригод було достатньо в Іспанії. Тому, якби, так цікаво, цікаве закулісне життя. Насправді, на сцені виглядає все красиво, за кулісами треба дуже багато працювати, дуже багато прикладати зусиль і недоспані ночі. Як я кажу, в Мадриді було тих 4 концерти. Тобто я десь там до 10:30 співала, потім, поки ми позбирали всі речі, 2:30 лягла, 7:00 стала, вже було другий день в Барселоні концерт. Там 600 кілометрів переїзду, знову весь день в дорозі, виходиш з машини і знову на сцену. Тому насправді життя артиста, воно нелегке, потрібно багато працювати, бути таким витривалим, таким, знаєте, навіть як спортсменом. Тому навіть відвідувати там тренажерні зали, це навіть не так, як для фігури, а зокрема для витримки. Тому що ти себе загартовуєш, ти виробляєш дихання, щоб ти відчувалася в силі, насправді відпрацьовувати ці сотні концерти і могла витримувати такі навантаження. А чим взагалі дивують ваші прихильники на концертах? Може, якісь незвичні подарунки? Ну, насправді дуже приємно, коли люди приходять, дарують квіти, тобто це безумовно завжди є на всіх концертах. От, але і плакати пишуть, Ірина Федишина найкраща, і м'які ігрушки дарують. І було дуже, наприклад, приємно на одному концерті у Хмельницьку. Мені подарували портрет, вишитий бісером, моє зображення. Тобто було також дуже-дуже приємно. Тому якби я всім дякую, своїм прихильникам, хто приходить і приділяє мені таку увагу. А
А в соціальних мережах щось пишуть, можливо, любовні листи? Постійно. Постійно пишуть любовні листи. І багато листів пишуть, в принципі, моєму продюсеру і чоловікові, тому що в нас є листівки, в нас є афіші, і всюди засвідчений його номер, як організатора і продюсера. Не знаю, люди думають, що це мій особистий номер, телефонують, і там, і, а можна Іру, а ми йому хочемо mm-hmm. щось там розказати, і т.д. і т.п. Ну і на цей номер пишуть смски. Тобто він mm-hmm. І так і виходить, що спочатку він їх прочитує, потім вже мені переказує. От, каже, Іра, подивись, пише хлопець, ти така дівчина гарна, давай зустрінемось. А причому пише, я знаю, що ви одружені, але може просто десь там зустрінемось, підемо mm-hmm. на каву, там нічого такого. Так що такі бувають. Чоловік не ревнує до прихильників? Чоловік не ревнує, навпаки, він мені каже, Іра, ти більше смійся на сцені. Каже, мало смієшся, він мене не ревнили. Тому, якби мені насправді в тому плані повезло, хоча інколи кажуть, так, ну що, трошки там приревнуй. Ну, а хоча на знімальному майданчику, коли ми знімали кліп, останній був «Чужі уста», він, в принципі, не ревнував, але десь так потім ввечері вже сказав, Іра, ну що там, ну як там, все нормально, вирішив перепитати. Десь так було трошки приємно, тому що все ж таки розумію, що чоловікові не байдуже, але це все ж таки в розумних межах і mm-hmm. насправді приємно, що він розуміє, абсолютно до всього відноситься з холодним розумом, так що так. Якихось неадекватних прихильників не було? Може, ой, неадекватних, ну... Та насправді різні бувають випадки. Ну, я щось так пригадала, що один концерт був теж сольний, і так гримерка, а перед гримеркою таке невеличке фоє. І щось так стало, що там щось світло пропало в тому фоє, і світло включають, а там стоїть типу хлопець, ногу в руках якась дошка незрозуміла, з цвяхом забитим. Тобто вони справді тоді трохи перелякалися. Ну, видно, що він був якийсь дивний і такий незрозумілий. Тому насправді розумію, що потрібна охорона, тому що, ну, всяке буває, люди бувають різні. І коли інколи кажуть, що артист такий, він зірковий, там, за ним там обходить вагон mm-hmm. охорони. Але ти розумієш, що це охорона, звичайно, що не для простого, для простих людей. Тим більше, я завжди після кожного концерту, у мене завжди автограф-сесія, я виходжу до людей, я фотографую, роздаю автографа. Але бувають різні люди. Та, люди можуть бути і випивші, люди можуть бути, ну і просто, mm-hmm. в принципі, трошки не сповна розуму. Тому якби треба, щоб хтось зі сторони наглядав. Якщо щось не то, то прийшов на допомогу. А що цей хлопець з дошкою зробив? Ну нічого не зробив, ми просто вийшли, я зразу сказала, там якась людина постороння, і якби туди вже прийшли люди, сказали, що вам треба, покиньте приміщення, і все. Все закінчилось хеппі-ендом. Так, таке питання, Настя пише, ви мама двох хлопчиків, чи хватає часу на дітей, і взагалі, як все встигаєте? Ну, насправді я встигаю все, тому що в мене хороший тил, тому що мене розуміє моя сім'я, вона мене підтримує. Я інколи сама кажу, я там все, втомилася на концерт, не їду, буду з малими. А вона каже, ні, Іра, треба їхати, давай, ми тобі поможемо, там з малими залишимося, там ти піде поспити лишню годину, там, щоб трошки перепочити перед концертом. От, насправді дуже розуміють мене мої батьки, та, які мені допомагають з дітьми сидіти, тому що якби не вони, я звичайно, що я б не змогла так концертувати, я розумію, що я б... Ну, думаю, я би не наважилась брати няню, тому що дуже маленька дитина. Ну, вже зараз, він вже трошки старший, то ти вже там можеш брати няню. А так, я дуже дякую, що вони мені допомогли. І я, в принципі, після пологів практично зразу повернулася на сцену. На яку швидко пройшли форму після народження дітей? Чи якась дієта? Ну, я не так швидко прийшла. Спочатку прийшлося шити костюм на пару кілограмів більший. Концертний, тому що я, в принципі, добряче поправилася. Так навіть більше за норму, там десь... 20 кілограмів я набрала. От, але я, чесно кажучи, напевно, генетика. Я особливо дуже нічого не робила, просто знову ж таки ці концерти. А поміж то треба було їх встигати з малечею. Все ж таки непросто. І недоспані ночі, воно своє давало, то просто ходала і все. А тренажерного залу, в принципі, як такого дуже і не було, тому що і на нього і не вистачає часу. Тепер я вже ходжу там і стараюсь просто там підтягнутися, десь там підкоректувати. Так? А після родів воно якось після пологів само собою почало сходити. Тобто якоїсь дієти не було? Ні не спорту, було такої ні дієти? Ні, не було. Мені просто в цьому плані пощастило, тому що коли я вже почала останній місяць набирати так порядну вагу, тобто я собі нічого не відказувала, коли бачила, що вже так реально вага добряче підросла, я почала себе вже десь трошки обмежувати, і я зрозуміла, скільки це важко не їсти, коли ти хочеш, а ти, що все ж таки треба себе трошки десь потерпіти. Тому
насправді люди, які сидять на дієтах, то не мають дуже сильно сили волі. А старший син не ревнував до молодшого братика? Ну, я дуже щаслива, бо не ревнував, насправді. В моєму випадку мені з цим повезло, тому що я, можливо, після пологів, можливо, і я така трошки є сентиментальна, після пологів ще більше, коли гормони в організмі жінки починають мінятися. І коли я прийшла, пам'ятаю, додому, я дуже хвилювалася, в мене, не знаю, були сльози на очах, і я думаю, як ж це старший син буде сприймати. А він навпаки, він казав: ой, мама, Олежик плаче, він хоче, що йому памперс поміняли, ой, він хоче, щоб ти його по цьому, але він сам мене якось підштовхував. Насправді, він так віднісся, можливо, через те, що все ж таки дітей треба готувати. Я це пояснюю тим, тому що ми постійно з ним спілкувалися, що Юрчик, тебе буде молодший братик, от послухай, він там, бачиш, він тобі там ручкою стукає. І напевно, що все ж таки це спрацювало, йому було легше перенести, і він не ревнував. Тобто він навпаки, я більше хвилювалася. Я думала, там перший період я там як маленька дитина буду менше часу приділяти, там погодую, покладу йому десь спати, щоб десь такий цей момент притирки згладити. Але він сам мене підштовхував, сам мені допоміг цей період пережити, тому я насправді дуже щаслива, що мене цей період ревності просто якби минув. А чим вже діти радують маму? Можливо, вже якісь проявляють таланти? Можливо, старший син вже щось. Ну, насправді, у мене музикальні діти, та поки що я їх нічим так особливо не заставляю займатися, тому що це дитинство, не дуже їх кудись, в принципі, вожу. Тобто у нас були там намагання, там ходили ми і на якийсь спорт, і ще інші гуртки. Але він не хотів, він каже: мама, я не хочу, він там хоче більше на вулиці побігати. Я не дуже хочу зараз його навантажити, тому що я розумію, що потім, коли починається школа, і дітей такі починаються нагрузки, і потім знову ж таки і різні гуртки, і там навчання, і додаткова англійська мова, і все інше. Тому я вирішила, поки що хай вони натішаться тим дитинством сповна. Якщо він не хоче, я його не заставляю. Але насправді вони дуже музикальні діти. Тобто, напевно, що я всю вагітність концертувала до останнього місця, що з одним, що з другим, і воно десь так знаки дасть, тому що вони дуже хороший слух. Вони гарно співають, і, зокрема, навіть молодші. Йому зараз от рік і три, я йому співаю ля-ля-ля-ля-ля-ля. Він починає зразу крутитися. Тобто навіть не треба там барабану. Просто щось співаєш, і він зразу крутиться, щось там повторяє за тобою, могикає. Тобто розумієш, що якби і музика їм близька. Тобто старшому подобається. Він дуже любить слухати музику. Постійно я йому закачую пісні різні на флешку. Він ходить в садочок. В нього дуже багато радіо різних, йому дуже це подобається. Ми вже в новому магазині скупили майже весь асортимент, і коли в той магазин прийшла його хресна, бо в нього було день народження, каже: мені треба радіо, а продавець каже: ви знаєте, у нас тут приходить чоловік Ірини Федишин, в нього малий, дуже радіо любить, він же нас тут все скупив. А вони не знали, що вона для того самого малого подарунок шукала, каже, смішно було. Тому у нас дуже багато різних таких MP3-плеєрів, які він носить в садік, на флешках має пісні і постійно слухає музику. А скільки старшому вже? Старшому 5. Тобто ми вже з наступного року йдемо в перший клас. Таке питання Тетяна пише. Ваш чоловік – це ваш продюсер. Як вдається поєднувати особисте та роботу? Ну, насправді, я також радію, що ми працюємо в одній сфері, тому що для мене це легше. Мій чоловік, наприклад, він фанат своєї роботи, він трудоголік, він просто живе Іриною Федишин. І якщо він робив якусь іншу роботу і жив цією іншою роботою, тобто в нього немає обмежень, він може працювати хоч цілодобово. Він коли дивиться, каже: Віталій, вже ніч, іди спати. Ні, він буде сидів друга ночі, третя ночі, щось робить, якісь розсилки в інтернеті, щось складає, якісь фотографії. Ну, але я не ображаюсь, бо я розумію, що це він займається коханою дружиною. Якби це була якась інша робота, я б вже, напевно, нервувалася, тому що хочеться також і час, щоб сім'ї приділяв. Тому якби нам легко, ми один одного розуміємо, ми один одного підтримуємо, тобто така насправді цільна сім'я. Я знаю, чим живе він, а він знає, чим живу я. Тобто ми розуміємо один одного співслова. І тобто я щаслива, що ми працюємо в одній сфері. Не стомлюєтеся один від одного, все ж таки і на роботі, і вдома разом. Ой, та ви знаєте, в кожній сім'ї якось своє буває. Мені здається, люди, що навіть не в одній сфері працюють, все одно буває інколи такі. Нельотна погода. я не можу сказати, що ми втомлюємо. Все одно, тобто, якщо він робить якусь організаційну роботу, це одна сфера, так? Але я там зранку біжу, і в мене починається якась репетиція з балетом, заняття вокалом, я біжу до дизайнера, я біжу на інтерв'ю. В нього зовсім інша сторона медалі, більш організаційна. Він займається організацією моїх концертів, промо і всім іншим там. Тому якби
він там сидить на телефоні в своєму офісі, виходить, а вже там, я не можу сказати, що ми так, в принципі, вже кожну хвилинку разом, просто ми працюємо в тій сфері, але в нього є свої обов'язки, а в мене є свої обов'язки, тому якби сказати, що ми одному доїдаємо, тобто такого, чесно кажучи, нема. Ну, ви не ревнуєте свого чоловіка? До чого? А до чого його можна ревнувати? До роботи? Чи мати вас взагалі? Ну, взагалі. Ні, я не ревную, тому що насправді не було ніколи приводів. Тобто я впевнена в ньому на всі 100. Ніколи навіть таких думок не було. Я щаслива, я відчуваю то насправді його якусь безмежну любов до мене, чесно. І я ніколи його не ревнувала, і ніколи в мене таких думок не було. А взагалі як познайомилися? Хоча насправді я дуже ревнива людина. Тому насправді дійсно він, напевно, як я казала, живе. І ревнує, тому що я ревнива, але він ніколи мені не давав нікогось такого, щоб я в ньому засумнівалася. Ну, це не влаштовувала ревності ніколи. Ні. А взагалі як ви познайомилися? Ми познайомилися на концерті, тобто я до того був такий невеличкий колектив музичний, там також був організатор, він був якісь перші концерти. І я, власне, співала на концерті, а він працював на музичній радіостанції музичним редактором. І я співала на концерті, він там був присутній і прийшов до після концерту, йому сподобались пісні взяти, знову ж таки, крутити на радіостанції ці мої пісні. От я пам'ятаю, що я тоді, в принципі, не запам'ятала, це був вечір, там якісь прихильники брали автографа. І я йому так само підписала, як вас звати, я вас звати, каже Віталій. Я каже, о, Віталій, там з найкращим побажанням від Ірини Падишній. Подарувала йому цю листівку. А він насправді хотів диск отримати, але йому було вже незручно цю листівку вертати назад. А потім вже підійшов до цієї людини, яка тоді на той час займалася цими концертами, працювала з нами. Взяв диск, познайомився і потім запросив вже наш цю таку творче це об'єднання на святкування річниці радіостанції, на якій він працював. Він запросив нас туди з концертом, і там вже я його, в принципі, запримітила. Ми там вже познайомились ближче, обмінялися телефонами, дуже швидко почали наші стосунки розвиватися, він дуже мені часто телефонував. От я на цей час ще така була, в принципі, молода, зелена, тому що він не стільки дзвонить, тим більше з іншого міста, він жив у Франківську, жив у Львові. Боже, як то так можна? Ну, хлопець пана має бути з Львова, то ж так тяжко зустрічатися. Але він телефонував постійно, він приїжджав постійно на вихідні, робив якісь, ну він вміє насправді робити якісь приємні різні речі, несподіванки, сюрпризи. Тобто він мені каже, що ти зараз хочеш? Я кажу, та хочу, знаєш, банани. Він каже, а, ясно. І за 10 хвилин, я знаю, що він франківський, він відкриває двері і входить до мене з бананами. Тобто він же десь був під будинком, не казав, що він приїхав, собі так сказав, і я йому просто сказала ті банани, і так він виходить, приходить, я кажу, що тут робиш з тими бананами? А він вже насправді приїхав, тобто вмів робити приємні подарунки, там якісь іграшки, і ми, в принципі, довго навіть не зустрічалися. Ми зустрічали десь півроку, потім відбулося сватання, і ще за півроку ми одружилися. Тобто півроку на відстані, так було? Ну так, тобто ми їздили так, від Франківська. На які сюрпризи влаштовуєте чоловіку? Ну я дівчина, і більше чекаю сюрпризів від нього. Я насправді знаю, що йому там потрібно, та як дружина, і вже стараюся йому купляти якісь там речі необхідні для нього. Ну, останній, наприклад, подарунок, це я йому з нагоди нашого 10 подружнього життя, 10 років ми вже разом в шлюбі, я насправді подарувала йому пісню, присвятила, яка називається «Як я тебе люблю». Тому йому приємно, що я йому цю пісню подарувала. Це такий був подарунок для нього. Ви ще в Туреччину їздили, так? Насправді з нагоди цього свята ні, до того бувало. Нам не вийшло поїхати, тому що напланували багато концертів і не вийшло поїхати.